Проект дослідження морально-етичних норм та гендерних питань у сучасних регіональних медіа торік у грудні започаткувала Тернопільська обласна асоціація жінок за підтримкою українського медійного проекту «У медіа Інтерньюз Нетворк». Продовж півроку в рамках проекту організовували інформаційно-навчальні заходи, тренінги, онлайн-дебати, а також моніторили засоби масової інформації. Спочатку аналіз тернопільських ЗМІ показав, серед авторів публікацій жінок у півтора рази більше, як чоловіків. Проте героями матеріалів чоловіки ставали в 4 рази частіше за жінок. Та вже на час завершення проєкту розрив скоротився вдвічі. Зросла кількість позитивних матеріалів, публікацій про жінок не в побуті, а в економіці та в інших сферах. Ми намагалися дослідити, як кажуть, весь медіаконтент, як кажуть, як в ширину, так і в глибину. Оскільки, на нашу думку, об'єктивність, повнота інформації сьогодні – вона має бути присутньою в сучасному інформаційному просторі, оскільки саме читачу треба надати право визначити, скажімо, робити висновки з інформації, яка пропонується тим чи іншим засобом масової інформації. Ми обговорювали дуже багато тем, які не піднімаються щодня. Ніхто так глибоко в Україні не хоче копати, всі зверху. Якщо і копають глибоко, то це дуже наукообразно, незрозуміло. А для громадян потрібно, щоб це було доступно, зрозуміло, але фахово, експертно. Тут була присутня ведуча телепередачі «Формула здоров'я» Тетяна Гриценко, яка дала таку хорошу цитату: «У нас хворіє нація, у нас є присутня хронічна депресія, вийти з неї маємо постаратися разом, і в цьому мають допомагати журналісти». У всіх цих таких вузькотематичних темах, що стосувалися права, культури, охорони здоров'я. Зазначний внесок у розбудову громадянського суспільства, сприяння свободі слова та активну участь у заходах проєкту дослідження морально-етичних норм та гендерних питань у сучасних регіональних медіа нагородили подяками заслуженого журналіста України, генерального директора телекомпанії ТВ4 Юлію Винокур, а також випускового редактора, автора і ведучого програми ТВ4 Тетяну Гриценко. Крім цього, наш телеканал визнали найгармонійнішим на Тернопільщині. Нагороджується телекомпанія ТВ4. Юлія Миколаївна, ми вас вітаємо. Так тримати вас в основному жінки, але стандарти вас гендерні дотримані. ТВ4 визнано найгармонійнішим каналом в нашому регіоні. Це, звичайно, приємно і важливо. Ми, як сказано в дипломі, не лише професіонали і дотримуємося міжнародних стандартів щодо етики і моральності. Як на мене, що таке телебачення? Це в першу чергу картинка. І можна по-різному показати і якусь проблемну ситуацію в нашому житті, там, скажімо, чи аварію, чи якийсь конфлікт. А це вже залежить і від роботи оператора, що показати, від режисера монтажу, як це змонтувати. І, звичайно, в кадрі за кадром, як скаже і як напише журналіст. Так що я дякую кожному в нашому колективі за цю професійну роботу.